Фінанси співають романси. І так уже понад 30 років. Стільки на Закарпатті в одній із лікарень будують акушерсько-гінекологічне відділення. Корпусу 3 поверхи звели, а далі справа на гальмах. Чому і що може врятувати довгобуд, розкаже Жанна Дучак. Рахівська районна лікарня. На тлі стареньких радянських корпусів різняється ось ця нова 3-поверхова будівля. Це ще один корпус лікарні, але він поки що не працює, кажуть місцеві. У Китаї висотки там 80-поверхові зводяться за 6 років, за 5, а це 3-поверхові 34 роки. Будівництво розпочали всередині 80-х, розповідають люди. За проєктом тут мало бути акушерсько-гінекологічне відділення. Спочатку планували на 5 поверхів, згодом вирішили на 3. Роботи то заморожували, то відновлювали. А у 2013-му нарешті вийшли на фінішну пряму. У 2013 році, якщо мене пам'ять не підводить, то даний об'єкт був готовий 90%. Треба було десь біля 3 мільйонів, аби закінчити дане будівництво. Але грошей тоді не знайшли, а приміщення знову законсервували. Нині на його даху вже дерева поросли. Пан Юрій працює сторожем тут уже майже 15 років, тож для нас погодився провести екскурсію. Операційна. Це вже лопиться, я бачу. А це що? 13 років. Ну. Так, вже все. На завершення довгобуду чекають не всі жінки Рахівщини. Адже пологове відділення тут розташоване в приміщенні колишньої поліклініки і займає 1/2 поверха. Усього ж за рік у районі народжують близько 1000 породіль. За маленьке. От, там от обладнання саме перше треба купувати. А з приміщенням все нормально? Ні, ну чого, ремонт треба робити, там нема нормальної ванної кімнати, от саме головне. У нас є частина етажа в пристосованому приміщенні. Операційний блок в іншому корпусі. Ми переносимо жінок через вулицю. Наскільки потрібно? Давно він потрібен і як потрібен? Довгобуд перебуває на балансі Закарпатської ОДА. Аби добудувати таке необхідне пологове відділення, Рахівська міськрада звернулася до області з проханням. Передати до громади незавершене капітальне будівництво для того, щоб завершити цей корпус, вести експлуатацію і відповідно підняти на якісно новий рівень надання пологової допомоги в Рахівському районі. Тож нині доля багатостраждального пологового корпусу залежить від чиновників. Чи погодяться вони передати довгобуд Рахівській громаді? Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.